Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, Мойсей був вірний у всім його домі, як слуга, на свідчення того, що мало бути ще сказаним. Христос же, як син, у своїм домі. І дім цей, то ми, якщо дотримуємо до кінця, непохитне довір'я і похвалу надії. Ось чому, як каже Дух Святий, коли ви сьогодні почуєте його голос, не будьте твердими серцями вашими, як то було на місці бунту в день спокуси в пустині, де спокушували мене батьки ваші, виставляли мене на пробу, дарма, що 40 років бачили мої діла. Тому я прогнівався на рід цей і мовив. Вони завжди блудять серцем, вони моїх доріг ніколи не знали. Тому я поклявся в моєму гніві, їм не увійти у мій відпочинок. На кого він гнівався 40 років? Хіба не на тих, що згрішили, котрі яких лягли в пустині, кості яких лягли в пустині? Кому ж він клявся, що не увійдуть у його відпочинок, якщо не тим, що спротивлялися? І бачимо, що не могли увійти через невірство. Сьогодні розпочинаємо в церкві крокувати сторінками послання до євреїв. Третій розділ, бо від нього ми розпочинаємо цей період в церкві, власне, слухання уривків з цього послання в літургії. І як бачимо, цей лист справді є особливим від усіх інших апостольських листів, які маємо, тому що є звернений до євреїв, тобто є звернений до тих, хто мали нагоду слухати Слово Ісуса. Звернений до євреїв, які з юдаїзму сталися християнами, пішли за Христом, пустилися цим шляхом іти за Ісусом. А з іншої сторони, промовляє також як апологет до тих, хто ще залишається юдеєм, залишається, тобто не прийняв Христа, не визнав, не відкрив в ньому для себе Месії, того, хто вказує шлях до Отця. В посланні до євреїв маємо нагоду разом з апостолом Павлом застановитися над тим, яка є роль первосвященника Христа як єдиного священника, тепер єдиного священника, який приносить Богові жертву і сам приноситься як жертва. Одночасно є жертвенним даром і є тим священником, який Отцеві приносить цю духовну жертву. В посланні також до євреїв маємо нагоду ще раз перейти так коротко, неначе в компендіумі, як ми звикли, в хрестоматії, так коротко історію спасіння. І побачити, як в історії спасіння Бог діяв і шукав свій народ. Сьогодні чуємо в цьому уривку один момент дуже важливий з книги Виходу і з книги Чисел, де автор тих подій описує вибраний народ, який блукає пустелею, блукає 40 років, який, незважаючи на те, що Бог випровадив своєю могутньою рукою і провадив його, не перестає на нього нарікати. Нарікати означає не довіряти. Те, що слово, власне, яке сьогодні апостол Павло вкладає
в цьому посланні нам це є недовіра. Чому не ввійшли в землю відпочинку Бога, тобто в землю обіцяну, в землю, якій мали би відпочити після довгої подорожі, паломництва? Тому що не довіряли Богові. Але незважаючи на те, що у них була недовіра, і багато з них, тобто кості їхні, лягли на пустелі, як ми знаємо, тільки троє війшли в обіцяну землю з тих, які вийшли з Єгипту. Решта було цілковито нове покоління, яке навіть і не пам'ятало, що означає бути рабом. Але цілий час пам'ятали і мали за собою досвід уже блукання, крокування пустелею. Вчитися, власне, цей досвід, вчитися бути разом з Богом, розуміти Його Слово, вміти довіряти Його Слову. Тобто не чомусь матеріальному, але довіра тому, що Бог пообіцяв, Бог сказав, а отже дотримує свого Слова. Тому, пригадуючи ці слова, сьогодні апостол Павло неначе запрошує нас, так само, як і своїх слухачів, до того, щоб ще раз відновити довіру в Слово Боже, довіру Богові, який не тільки нас покликав, але до цього покликання прив'язав також і обітницю своєї присутності і допомоги. Господи Ісусе, Ти постійно супроводжуєш нас Твоїм Словом. Допоможи нам, вслуховуючись в Нього, зростати в довірі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.